92 учасники з 8 областей змагаються за Кубок України зі спортивного пішохідного туризму у приміщенні на 10 етапах, які складаються з двох частин. У першій частині – 6 етапів, у другій – 4. І додаткове завдання – спецприйом в'язання вузлів. На кожну частину дистанції на проходження учаснику дають 12 хвилин. Довжина дистанції – 120 метрів. Олександр Кільницький приїхав на змагання з Херсонської області. Що буде трошки складніше, ось, але ну, цікаво. Трошки швидше треба шевелитися, бо трошки не встигаю, він підкатують до мене. О, так що, будемо намагатися зараз втікти. Валентина Пушкаренко приїхала на змагання з Миколаєва. Незадоволена, бо, мабуть, хотіла більшого, але не можу поки не можу. Головний суддя змагань Тарас Серба розповів, за якими критеріями оцінюють учасників Кубку України зі спортивного туризму. Від старту до фінішу, хто швидше пройде, ці етапи подолає. Тобто учасники підходять зі своєю мотузкою, наводять її, наводять для себе поручні, знімають її і проходять наступний етап. Знову наводять і наступний, наступний, наступний. І хто швидше пройде, зменшує кількість штрафу. Той і є переможцем даних змагань. Дане змагання відбувається на дистанції 4-го класу. Взагалі є 5 класів, це 4-й клас, тому що складніші дистанції більш відбуваються на місцевості. Звісно, тут сюди є імітація, але тим не менше змагання не є простішими від того. Долають вертикальні підйоми по вертикальних мотузках, долають скельні ділянки, долають імітацію переправ, але фактично є жива колода і все так, як на місцевості. І треба дуже велику вправність показати. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини.